Які є висновки? З цього перший висновок – це те, що нам необхідно оновити парк і додатково придбати як авіаційну техніку, так і пожежну техніку. Значить, Ан-32 вже зараз знаходиться на авіазаводі, його розібрали для підготовки і для модернізації, так само і по гелікоптеру Мі-8. Я прошу, там загальна цифра 145 мільйонів, які попросив авіазавод. Арсен Борисович, попрацюйте з ними, щоб це було дешевше, тому що вони просять, як завжди, багато, а треба, щоб було стільки, скільки у нас є, і вистачило на модернізацію. Значить, Міністерство фінансів виділити необхідні кошти, вертоліт і літак протягом 3 місяців, щоб ми вже змогли, в залежності від регламентів, здати. Так само, як ви вже зробили по літакам Національної гвардії. От вчора я подивився, 2 літака Національної гвардії за півроку повністю відновлені, і авіаційний парк Нацгвардії став посилений і дає можливість виконувати свої функції. Тепер друге по пожежним машинам. У нас в бюджеті 200 мільйонів гривень. Значить, тут є виконуючий обов'язки керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пан Шкіряк, швидко треба оголосити тендер, значить, гроші є для того, щоб докупити пожежну техніку.